У мене друзі, які в районі там живуть, вони більше, напевно, мають драк на вулиці, ніж я в спорт. Між раундами я сиджу там вже мертвий і чекаю, поки мені скажуть, що я маю зробити. Можна заробити на професійну поєдинку там початківцям там 1000 на 2000 гривень. Без філософії, коротше. Просто б'юсь. Ну, я думаю, я більше роблю те, що мені подобається. Тому мені подобається змішані єдиноборства, тому я не за грошима прийшов. І я думаю, більше половини людей, які займаються там певним видом спорту, вони про гроші думають в останню чергу. Тобто гроші для них це вже як, не знаю, може десь колись щось попаде їм в карман. Тому я думаю, це всі спортсмени можуть сказати. Займаюся 7 років змішаними єдиноборствами, тому що подобається контактні види спорту. Хотів навчитися битись, боротись. Ну, для хлопця це потрібно, я вважаю. Я не конфліктна людина зовсім, але щоб захистити себе в певний момент, я думаю, і дати опору комусь, я думаю, це потрібно для чоловіка. Ні, на вулиці практично не бився, ще в школі десь, може, колись, так. Чого слово практично, так? Це значить, що в школі було? В школі було, так. Але так, щоб, ну, я не конфліктний, я вважаю, що краще словами донести людині якусь ситуацію, розказати, пояснити, а до драки, я думаю, не доходить. В нашій компанії навіть спортсменів, у мене друзі, які в районі там живуть, вони більше, напевно, мають драк на вулиці, ніж я в спорті. Але тобто, наша компанія, як ми, наприклад, десь відпочиваємо, то ми ніяких там драк, ніяких у нас там конфліктних ситуацій ніколи не виникає. Хоча ми можемо людям нормальних конкуренцій зробити. Переживання є за те, щоб реально провести поєдинок, не програти навіть, а от достойно виступити. Оце, напевно, основне переживання таке. Ну і все, коли виходиш вже в ринг, ти вже то переживання забуваєш, починаєш працювати, починаєш робити свою роботу, що виходить, що не виходить, там вже по ходу поєдинку. І тренера обов'язково слухає. Тобто, я думаю, в нас з моїм тренером Олегом були моменти, що ми перший раунд повністю програвали. І між раундами я сиджу там вже мертвий і чекаю, поки мені скажуть, що я маю зробити. Я питаю, що я маю зробити, які в нас там плани на бій будуть. Ну, і мені пояснюють. І ми після цієї перерви виграємо поєдинок. Тобто такі бували моменти. Тому секундантів, тренерів обов'язково потрібно слухати. Це скоріше на початкових таких рівнях було. Це коли немає техніки, а є тільки бажання щось зробити. Щоб щось вийшло, є і просто от робиш своє завдання, не слухаючи нікого, що в голові є. Але це на початковому рівні так більше відбувається. Вже на досвідченому рівні, коли тренер підказує, коли секунданти підказують, коли вже є свої якісь плани на бой, то вже такого немає. Ти вже спокійно підходиш до того, усвідомлено, і робиш завдання чітко. Заробляю тренерською діяльністю, я треную людей. От персональні тренування, також у нас є групові тренування. Ну, це вже групові тренування, це, напевно, вже як просто покликання. Тобто ми з того ми не заробляємо. Більше якби персональними тренуваннями, от це основне. Тобто середня зарплата у Львові 11500. Заробляєш більше чи менше? Більше. Набагато? Ну, це залежить від місяця. Це залежить від кількості людей. Тобто я можу, якщо дуже захочу, якщо я дуже назбираю багато людей, можу цілий день провести в залі. І це так само вже є робота, тобто можна назвати це повноцінною роботою. Тому то все залежить від мене і від кількості людей. Поки що, я думаю, для початку потрібно вигравати Україну, добре показати себе в любителях, а тоді вже ставити собі цілі там професійні поєдинки і так далі. Для того, щоб почати виступати в професіоналах, потрібно добре закріпитися в любителях. Тоді це буде продуктивно, а виступати, так як багато спортсменів зараз, ну, дуже зараз багато є організацій, які організовують професійні поєдинки, і спортсмени, які не займаються навіть року часу, виступають там і вже вважаються професіоналами, але ну, це не професіонал. Тобто, то, що ти виступив на професійному турнірі і програв перший поєдинок, це не говорить про твій професіоналізм. Я можу сказати так, якщо ви думаєте, що професіоналам буде добре платити, ну хто ти такий, щоб тобі добре заплатили? Для того, щоб тобі добре заплатили, ти маєш мати якісь за собою
регалій. Наприклад, майстер спорту, це вже тобі щось може дасть, там, якийсь чемпіон України і так далі. Якщо ти просто людина, яка прийшла з вулиці, ну, можна заробити на професійну поєдинку там, початківцям там, 1000 на 2000 гривень. Це достойно заробіток на забіг. Ну, для того, щоб просити багато грошей, треба щось з собою представляти. Тобто, якщо я, наприклад, би не хотів би битися на професійному поєдинку там, за 2000 гривень. Тому що підготовка до того поєдинку вона займає набагато більше часу. І 2000 гривень за те, щоб ти можеш там отримати якусь травму, ти ну, ніякої страховки, потім, що як ти будеш далі це проявляти в спорті, тобто, такого нема. Якщо вже підходити до професіоналів, це потрібно робити з розумом. І понятно спочатку, що не буде ніяких там високих сум, великих сум. Але в подальшому, якщо є ціль там той самий Bellator, UFC, воно поступово все до більших організацій, до вищих, вищих, вищих і вищих. Ну, я колись один раз виступав на професійному поєдинку, професійному турнірі, то, по-моєму, 1,5 тисячі. Ну, гривень. Ну, не думали про долари. Ну, це смішно. Насправді це смішно, тому що ті гроші, якби це просто за одну годину ти то отримав. Але ти ж то працюєш для того дуже багато. Але я розумію, що я не є якийсь там іменитий боєць, щоб мені давали зразу там $2000. То я такий для того, щоб отримати такі гроші. Поки що, на такому рівні. Якщо б я вже більший рівень мав, тому я можу вже просити інші там цифри. Я вважаю, що так буде правильно. За 7 років одна травма була. Ну, одна травма. І то на тренуванні. Тобто ніяких там переломів, по суті, таких і не було. От тільки на тренуванні одне, все. Тобто якийсь там вибитий палець, десь там може якась гематома, ну це вже в футболі, мені здається, це частіше ноги ламають, там, ніж нас тут на ММА. У нас такого травматизму, як такого, немає. На змаганнях це все суть, контроль за тим. Тому це не травматичний вид спорту, як може здатися для початку. Ну, звичайно. Тобто, якщо я більше виступаю, більше мене люди знають. Я розумію, що в подальшому і люди так само до мене можуть відноситися. Майстер спорту — це вже теж звання. Тому у Львові я перший майстер спорту зі змішаних єдиноборств. Це теж є якийсь показник. Ну, можливо, так. Люди точно прийдуть, але люди вони йдуть не. Я думаю, що вони не йдуть більше за картинкою. Я думаю, що вони будуть більше за результатом. Хто прийшов за картинкою, він може лишитися ненадовго. А ті, хто хоче результат, вони ну, і без такої реклами, в принципі, доходять просто чуть довше може. Ні, для мене це бій, ну, ніякої філософії такої десь. Я не ніяких там без філософії, коротше. Просто б'юсь. Просто б'ють. Ну, всі підтримують. От мені здається, що от деякі батьки зараз там в мене є приклади навіть з тренерської діяльності. Там бували випадки, що батьки забороняли дітям займатися спортом. Тобто, я думаю, що це дуже погано насправді, тому що підтримка батьків, якщо дитина хоче чимось займатися, будь-що це буде, там, чи то буде катання на ровері, там, чи боротьба, чи бокс, чи змішані єдиноборства, дитина має розвиватися. От, там, де вона хоче. І от якщо в мене була така підтримка, мене завжди підтримували батьки, всі близькі, вся родина підтримувала. Я думаю, це теж відіграло важливу роль. Мене ніхто не грузив, там, не займався тим. Там, не, наоборот, підтримували, давали гроші на змагання, ми їздили, якщо у нас не було такої можливості. Там, думаю, багато. Ну, одні змагання, якщо ми беремо виїзні змагання, це мінімум, давайте так, 200 гривень внесок був, зараз вже дорожче. Потім дорога, залежить куди їдемо. Може на парки, може дорога в одну сторону бути 1000 гривень, так само, як цього разу було. Якщо це буде чуть ближче, може бути менше. Якщо це буде поїзд, це буде одна сума. Якщо це буде автобус, це буде інша сума. Скільки? Так само харчування, проживання. Виїздів, ну буває, що місяць, напевно, ну як тільки я почав займатися, то ми, напевно, кожного місяця виїжджали кудись на змагання. Тому Тернопіль, Франківськ, Волинь, Київ, Житомир. Тобто ми більше ту Західну Україну об'їздили, але ми весь час кудись їздили. Я думаю, один виїзд мінімум 1,5-2 тисячі гривень.
це на одну людину, це якщо залежить просто теж скільки днів проживання, тому що може бути змагання на один день, зранку поїхали, вечором приїхали, а буває, що змагання там два дні, то вже зовсім інша сума буде виходити. Ну, можливо, про гроші кажу, це все в останню чергу думалось. Коли ще був дитиною, то і батьки допомагали, тому про то в останню чергу думав. Я б пішов раніше, і раніше б почав розвиватися, тому що ну, проводити час там на вулиці нема ніякого смислу. Я познайомився з дуже багатьма людьми за рахунок спорту. Це дуже великий плюс. От спорт не тільки як спорт, а знайомство, розвиток. Плюси, ударна техніка, то точно. Ну, зі мною ніхто не хоче битися зі суперників, які мене вже знають, вони більше хочуть боротися. Ну і мінуси це не можу сказати, що слабка боротьба. Ну, ударна техніка по мене краще. От це оцей плюс, ударка, мінус боротьба. Я розумію якісь свої помилки, їх треба виправляти, тобто да, мені треба покращувати боротьбу. Навіть вона не є погана, просто вона нижча. Нижче, ніж я себе краще відчуваю в ударній техніці. Да? І тому мені треба підтягувати боротьбу. І це там може не можна, що прям слабка сторона, але вона трошки відстає. Хоча, знову ж таки, це я не завжди там можу сказати, проігрую в боротьбі. Дуже часто я виграю якраз тими больовими, удушаючими прийомами. Просто от бувають моменти, що там десь є трошки, я розумію, що є. Перебіл. Ходимо деколи на окремі види на вільну боротьбу їздили, сюди ходили на вільну боротьбу. Ми над тим працюємо, я знаю ті помилки і руки опустив, нічого не роблю. Ми працюємо над тим помилками, стараємося їх виправляти. Навіть для того, щоб добре бити, треба добре боротися. Це мені якраз треба і на той помилкою пропрацьовувати. Чемпіон України точно, і на світ треба поїхати, попробувати себе там. Да?